Один єдиний концерт сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Для вас співають заслужені артисти України Світлана, Ростислав та Денис. З концертною програмою «Голос у серце Карпат». Запрошують завтра суперфіналісти на проєкту «Ес-фактор» Євген Литвинкович, 4-го перша в Трускавці Тіана Рос, 5-го популярна естрадна співачка Ольга Монастирська і 8-го народна артистка України Наталя Могилевська. 3-го Палаці Шевченка заслужений артист України Ростислав Кушина. Весна! Весна буяє у Трускавці. Центр Трускавця, вечірній, теплий, ввечері взагалі плюс 25 градусів, ну то ненадовго, самі знаєте, ті піски з Сахари ще недовго нам буде дути, і це тепло не буде довго в квітні, але не радіти квітневому теплу не можна. Ти знову підемо на Мічну алейку, подивимось трошки ближче на магнолію. Вона теж пробує розпуститися. Тут дві магнолії, які не бачили. Я вам розкажу. Магнолія намагається розпуститися, але сподіваюся, що розпуститься. А далі панда. І нарцис. Реально, море нарцисів. Панда, черга за кавою. Міла Моцарт. А на ринку вже в такий час людей небагато. Пані каже, що жовті гуси дуже добре йдуть. Ну, це то, що їй вдалося продати.
цілком, насправді, ще не так і пізно. Особливо в літню пору, коли така спека. Теж магнолія. Ну і там далі ще магнолія. Знаю, кажуть, що в Трускавці, ну не знаю, правда, неправда, є така інформація, що в Трускавці чи не найбільше магнолії росте в усій Львівській області. Важко сказати, як цю інформацію перевірити, але Трускавець точно можна назвати містом магнолій. Тому що, от бачите, в період цвітіння магнолій вони квітнуть на кожному кроці. В парку. В приватному секторі у людей магнолії ростуть. А ще дві магнолії. А як повністю розпуститься, буде дуже гарно. Самой.